Зараз Олега Ляшка почуємо. Справу для того, щоб дискредитувати нас. Акції зараз організовані депутатами від БПП, підтверджують про те, що це справа влади, що вони намагаються нас дискредитувати. У нас є всі докази, які ми зараз будемо відстоювати і доводити. Оці акції, які організовані владою, депутатом від БПП, доводять замовний характер переслідування і спроби нашої дискредитації. Крім того, я хотів би сказати, що зараз наша команда почала збір підписів за позачергове засідання позачергову сесію Верховної Ради України. Нарешті ми вчора отримали підписні листи, де ми вимагаємо провести позачергову сесію Верховної Ради України з трьох питань. Про прийняття законів про тимчасову слідчу комісію Верховної Ради про процедуру імпічменту президента України, про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради України і про скасування депутатської недоторканності. Команда Радикальної партії підписалася під цим підписним листом. Нам треба 150 підписів. Ми сподіваємося, що інші колеги з інших фракцій, позафракційні народні депутати України, підпишуться під нашою ініціативою. Ми зберемо позачергову сесію Верховної Ради України. Вона має бути проведена упродовж 3 днів з моменту 150 підписів. І сподіваємося, що парламент нарешті розгляне питання про скасування депутатської недоторканності, про імпічмент президента України, про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради України. Те, що зараз відбувається в суді, замовні справи проти нас, фальсифікації, це спроба. Мене звинувачують у тому, що я начебто суміщаю посади. Насправді ніяких посад ми не суміщаємо. Справа сфальсифікована для того, щоб дискредитувати мене і нашу політичну команду. НАЗК на замовлення влади фальсифікує проти нас справи, звинувачення, тому що вони хочуть відволікти увагу громадськості від ініціатив команди Радикальної партії. Позачергова сесія Верховної... Андрію, заспокойтесь, будь ласка. Не реагуйте на провокації, заспокойтесь. Ми вимагаємо позачергову сесію Верховної Ради. Вася, пиши там, де така тасовка. Не реагуйте, я сказав, не реагуйте на провокації. Ми вимагаємо позачергову сесію Верховної Ради України для того, щоб скасувати депутатську недоторканність, закон про імпічмент президента і тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Ніякі фальсифікації, ніякі залякування, ніякі акції, організовані БПП, отут під судом перформанси, нас не зупинять. Всі ці справи показують, що це організовано на замовлення влади, починаючи від акцій під судом і закінчуючи протоколами, які проти нас складає влада. Наша команда йде далі боротися о 10-й годині засідання суду. Колеги, ходімо, не реагуйте на провокації. Почули ми Олега Ляшка, лідера Радикальної партії. Нагадаю, сьогодні чергове засідання у його справі. Нагадаю, що саме Ляшка звинувачують у незаконному сумісництві. Нібито він у 2006 році незаконно суміщував посаду народного депутата та працював у редакції одного із видань.